Ну что ж, здравствуйте, уважаемые болельщики и любители футбола. Добро пожаловать на встречу в рамках чемпионата Украины среди аматоров, где сегодня футбольный клуб «Кривой Рог» принимает на своем поле гостей футбольный клуб «Скорук» Томаковка. Мы испытываем гордость за родной город и его команду, которая делает все возможное для возвращения в «Кривой Рог» большого футбола. Мы также знаем, что футбольный клуб «Скорук», как и наша команда, является одним из тех людей, которые развивают любимую игру миллионов в родных местах. А это значит, что мы объединены одной большой миссией – возвращением великого футбола. Именно поэтому один из спонсоров нашего клуба, частная пекарня «Агафон», совместно с футбольным клубом «Кривой Рог» приготовили символический подарок нашим гостям. Мы вручаем каравай тренеру футбольного клуба «Скорук» в знак приветствия и поддержки в развитии общего дела. Друзья, можно это все подтвердить аплодисментами. Надо было перед командой пронести. Ну что ж, мы видим, что судья уже приглашает нашу команду на поле для построения. Доброго дня, друзі. Вітаю вас на футбольному поєдинку другого туру чемпіонату України серед аматорів між командами футбольний клуб «Кривий Ріг» та футбольний клуб «Скорук». Ну а тепер по традиції я прошу команди приготовитися до офіційному відкриттю нашої зустрічі. Внимание, равнение на флаг. Звучит национальный гимн Украины. Ну що ж, друзі, відлунав гімн України, а тепер переходимо до стартових складів команд. Футбольний клуб «Скорук», місто Томаківка, Дніпропетровська область. Воротар, номер 31, Андрій Бобровський. Номер 19, Володимир Приземлин. Номер 2 – Андрій Хруленко. Номер 23 – Сергій Хомутов. Номер 96 – Сергій Беденок. Номер 4 – Олександр Обревко. Номер 7 – Ігор Прокурор. Номер 8 – Константин Крутенко. Номер 10 – Артем Шеремет. Номер 11 – Артем Перебора. Номер 22 – Сергій Жигалов. Головний тренер команди «Скорок» Олександр Степанов. Команда «Футбольний клуб «Кривий Ріг», футболки білі.
Воротар номер 1 Олександр Антоненко. Захисники Микола Боярин номер 20. Номер 5 Віталій Слищенко. Номер 12 Валерій Шейка. Номер 3 Сергій Михайлевський. Номер 6 Андрій Данилюк. Півзахисники команди. Номер 10 Руслан Нікулін. Номер 8 Денис Бошко. Номер 13 Тарас Стритович. Номер 18 Максим Пшелуцький. Нападник команди Мохамед Алязумі. Він грає під 14 номером. Головний тренер футбольного клубу Кривий Ріг Валентин Платонов. Асистент головного тренера Юрій Штурко. Що ж, друзі, матч розпочався. Вболіваємо за наших. Довга передача від Боярина. Адресата не знаходить. І скоро перехоплює м'яч. Тут нав'язують боротьбу криворіжці, але м'яч залишиться у гостей. Перший на м'ячі Боярин. Пасує на голкіпера. Антоненко вперед вибиває. Тут перший Пшелуцький на підбиранні. Михайлевський пасує на Нікуліна. Нікулін переводить м'яч на Стритовича, але м'яч не доходить. Перехоплення від 96-го номера Сергія Беденюка. М'ячем Михайлевський. Довга передача на Мохамеда Алязумі. Захисники перші на м'ячі. Арбітер каже, можна грати. М'яч не вийшов за поле. Треба хлопцям до кінця грати. І тепер лише аут у криворіжців. Валерій Шейко. Ні, все ж таки Сергій Михайлевський буде вкидувати м'яч за боковою лінії. Макс, ти, Макс! Мухаммед Аталізумі. Удар, але арбітр фіксує порушення правил. Ага, за думкою рефері, Мухаммед Аталізумі під час боротьби порушив правила у нападі. Тепер Андрій Бобровський буде вводити вільний удар. Бігується з захисниками. Другий номер – це у нас Хруленко. Пасує на Крутенко. І аут, аут. Бачимо, криворіжці з перших хвилин намагаються перехопити ініціативу і активно розпочали. І ось ця активність, вона приносить вже перші невеличкі результати. Кутовий виконує червоно-білі. І це виконує Руслан Нікулін, лівоногий футболіст. Можливо, ми побачимо зараз награну комбінацію від підопічних Валентина Платонова. Нікулін встановлює м'яч. Йде подача на ближню стійку, але першими футболісти Скорука відбивають цей м'яч. Вкидання за боковою. Мохамед Алязумі. Відіграє на Данилюка. Висока подача. Тут Стритович побореться головою. І що показує арбітр? Так, тут обидва гравці отримали пошкодження. Вони головами зіштовхнулися. І наразі потребується допомога обом гравцям. Лежить Тарас Стритович. І лежить у нас Сергій Беденок. 96-й номер. Як бачимо, все ж допомога лікаря не знадобилася. Вільний удар виконують гравці Скорука. Активно розпочав Кривий Ріг. Бачимо, що, можливо, у Валентина Платонова була настанова забити швидкий м'яч. А далі вже діяти від суперника, як кажуть футбольні спеціалісти. І бачимо перший масований перехід на половину поля суперника від гостей.
лівим флангом намагаються атакувати томаківці. І поки що безрезультатно. Втім, м'яч залишається саме у підопічних Олександра Степанюка. Центральні захисники перепасовуються між собою. Поки що, врешті-решт, перехопили м'яч криворіжці. Сергій Михайлевський, він сьогодні в ролі капітана команди. Довга передача на Нікуліна, Нікулін бореться, але програє боротьбу 23-му номеру Хомутову. І вже Скорок намагається перейти у швидку атаку. Бачимо, непогано, 10-й номер, це у нас Артем Шеремет, пасує на фланг. Артем Прокурор виконав подачу, тут простріл, вибити ж м'яч, хлопці. Трошки нервово було біля воріт Олександра Антоненка, але врешті-решт і бачимо, непогана контратака від криворіжців. Мухамед Аль-Зумі б'є, бачимо, як кажуть футболісти, перетягнув ковдру на себе. Аль-Зумі не дав пас на Пшелуцького трохи правіше, вирішив пробити сам м'яч з рикошетом і потрапив у руки голкіпера. Футболісти сьогодні нам не дають навіть відійти від футбольного матчу та поговорити про історію взаємовідносин команд, про самі клуби. Бачимо, активно футболісти намагаються діяти на футбольному полі. М'яч в центрі поля майже не тримається. Зараз Микола Боярин пасує на Дениса Бошка. Знову шукають довгу передачу Аль-Зумі. Аль-Зумі – лівійський форвард футбольного клубу «Кривий Ріг». Гравці «Кривого Рогу» сигналізують, що була гра рукою від Скоруківця. Але арбітер мовчить. Аль-Зумі грає на Стритовича. Стритович програє боротьбу. І Скорок грає простіше, намагається не обрізати команду захисник Беденок. І знову м'яч у Кривого Рогу. Друзі, нагадаємо, що ми дивимося матч другого туру чемпіонату України серед аматорів. Це група номер 3. Команди розподілені за географічним принципом. У цій підгрупі виступає одразу 12 команд, серед яких футбольний клуб «Кривий Ріг» та «Скорок». В першому турі криворіжці на виїзді зустрічалися з командою «Колос» з Херсонщини, а саме місто Асканія-Нова. Підопічні Валентина Платонова пропустили першими вже на 4-й хвилині, але створили чимало моментів, щоб відігратися. І коли вже здавалося, що криворіжці програють цей матч, штрафного удару підійшов Сергій Бовтоненко, який ідеальним ударом надіслав м'яча у сітку воріт суперника. І майже одразу пролунав фінальний свисток арбітра, який зафіксував результативну нічию 1-1. Цей результат для криворіжців можна назвати вдалим, адже команда врятувалась від поразки. Зараз Скорок атакує. Не вийшла передача, але перший на м'ячі у нас був капітан команди Скорок. Якщо не помиляюсь, це у нас 4-й номер Олександр Обревко, але м'яч пішов занадто вище воріт. Валерій Шейка пасує по флангу, Денис Бошко тут, головне не помилитися. Помиляється Денис Бошко і вже з м'ячем Ігор Прокурор. Перебора. Перебора втрачає м'яч. Аль-Зумі. Михайлевський. Михайлевський на Нікуліна. Нікулін технічно діє, але арбітр не вгледів нічого. Бачимо, що арбітр не дозволяє сперечатися гравцям з його рішенням і одразу сигналізує, що ніякі апеляції від гравців не пройдуть. Що ж, залишимо цей епізод на розсуд арбітра. Довга передача від
Сергія Хруленка. Вибачаюсь, Андрія Хруленка. З'ячим Жигалов. І перший кутовий у Скорука. Сергій Жигалов заробив на фланзі. Не дав йому пройти Микола Боярин. Зараз подивимось, як Скорук віднесеться до стандартних положень. З лівого флангу буде подавати в нас, якщо не помиляюсь, Крутенко. Цупкий удар, але вище воріт. Вище воріт летить м'яч. І зараз Олександр Антоненко вводитиме Шкіряного у гру. Я вже казав, що Кривий Ріг перший матч зіграв нічию на виїзді 1-1. А Скорук зміг перемогти на своєму полі Дружбу з Новою Миколаївкою, це Херсонщина також, з рахунком 2-0. Підопічні Олександра Степанюка забили в кожному з таймів по одному голу і впевнено довели результат до перемоги 2-0. Тож Скорук являється нині одним з лідерів турнірної таблиці. Непогано зараз криворізці хотіли розіграти на невеличкому клаптику поля. Але що показує арбітр? Аут чи штрафний? Аут, 96 номер буде вводити у нас. Це Сергій Беденок. Бачимо, Мухаммед Алязумі до кінця грає, але небезпечну гру фіксує арбітр зустрічі. Трохи більше 10 хвилин вже зіграно. Можна відзначити активність обох команд. Спочатку Кривий Ріг показав зуби, але потім вже і Скорук намагався створити свої моменти. Не можна сказати, що це були реальні загрози для воротарів, але такий футбол не може не подобатися глядачам. До речі, глядачів, яких вже понад 500 зібралося, і дивлячись на вхід до стадіону, то ще трошки підтягуються вболівальники, що не може не тішити. Зараз Сергій Михайлевський буде вкидати м'яч за боковою лінії, і це має бути награна комбінація. Футбольний клуб Кривий Ріг награє такі стандартні положення. Тут зараз має м'яч йти на нападника Алязумі. Бачимо, якраз Алязумі тут має поборотися. М'яч вибивають. Скорок. Данилюк програє позицію і 10-му номеру Шеремету. І вимушений фолити Данилюк. І в нас є перше попередження. Данилюк програв позицію Шеремету. Шеремет обігнав Данилюка. І бачимо, щоб не було загрози власне ворот, там Данилюк вирішив сфолити. Арбітр розцінив це як зрив атаки небезпечною, ну і вирішив покарати 6-го номера криворіжців попередженням. Стандарт у виконанні гостей. Що ж буде подача, чи можливо футболісти Скорока захочуть застати Антоненка зненацька, пробиваючи по воротам. Зараз подивимось. Подача. Боярин вибиває м'яч. Криворіжці відбиваються. І зараз м'яч вже доходить до Бобровського, до голкіпера. Алязумі запресингував. Врешті-врешт. Криворіжці молодці. Зараз притисли суперника і змусили помилитися їхній Кулін. Нікулін не точно грає. Нікулін, можливо, пасував на Бошка. Стритович бореться. Тут
не фіксує порушення правил з боку 11-го номера. Тут небезпечно, дивіться, як Антоненко, браво. Саме дуже такий небезпечний момент був зараз біля воріт Криворізького клубу, але бачимо, Антоненко надійно підстрахував своїх партнерів по команді. Валентин Платонов невдоволений тим, що рефері не зафіксував фол, коли була боротьба між 11-м номером Артемою Переборою з Коруком, гравцем, і між Валерієм Шейко, 12-м номером. Через що пішла контратака небезпечна на ворота криворіжців. Стратович підігрує собі рукою на думку рефері. І Беденок вже розігрує швидко стандарт. Ну, це нічого не приносить томаківцям. І зараз аут буде виконувати гравці Кривого Рогу. Валерій Шейка з м'ячем. Буде вкидувати, можливо, на Стритовича. Програє Тарас боротьбу. Пшелуцький зобов'язаний поборотися. Бошко, Михайлевський, Данилюк, Нікулін. Данилюку потрібно зараз обережно. Боярин простіше. Вбиває сильно. Можливо, це було порушення. І тут можна... А ні, офсайд. Фіксує голкіпер. Зараз Максим Пшелуцький виказує невдоволення рішенням рефері. Він вважає, що на ньому було порушення правил з боку суперника. Бачимо, що рефері непохитний, він іншої думки. І вже Скорок з м'ячем. Довга передача на Перебору. Перебора приймає м'яч. Прострільна передача в руки Антоненко. Молодець Олександр Перший вийшов на перехоплення м'яча. І зараз вже криворізці будують свою атаку. Стритович. Довга передача на Пшелуцького. Пшелуцький має непоганий зріз, щоб поборотися за м'яч. Але захисники виграють позицію. Вже зараз Скорок намагається будувати свою атаку. Вона не контратака, це позиційна. Наступ його можна так назвати. Команди між собою зустрічалися лише двічі. Зазначу, що Кривий Ріг – це молода команда, яка виступає лише другий рік у регіональних чи всеукраїнських змаганнях. Обидві зустрічі у 2017 році проходили в рамках першості Дніпропетровської області з футболу. Тоді, зараз, вибачте, небезпечна атака. Пшелуцький буде бити удар. Не те Максиме. Знову не шукають партнерів в Криворіжці. Тут можливо було відпасувати чи на Стритовича, а також набігав Денис Бошко. Так, дуже перспективна була позиція у Пшелуцького. Він вирішив пробити, але в голкіпера. Не вийшов надто сильний удар. Зараз вже Стритович пасує по флангу на Лязумі. Лязумі вирішив дотепно. М'яч залишиться у криворіжців. Якщо не помиляюсь, перший фол фіксує з боку гостей головний арбітр зустрічі. Повертаючись до історії взаємовідношень, команди двічі зіграли між собою в суперлізі Дніпропетровської області минулого сезону. І, можливо, історія взаємопротистоянь зараз криворіжців надихає йти вперед, адже Кривий Ріг одного разу поступився Скороку на своєму стадіоні 1-2, а на виїзді підопічні Валентина Платонова розписали мирову 1-1. Тобто, можна сказати, що поки що історія протистоянь на боці сьогоднішніх гостей. Зараз Нікулін подає кутовий з правого флангу.
виносять захисники. Тут головне не обрізатись криворіжцям. Лежить гравець Скорука. На газоні опинився Ігор Прокурор. Певно, обійдеться без допомоги медиків. Підводиться футболіст. І має арбітр віддати м'яч криворіжцям за правилами фейерплей. Це зробить 22 номер Сергій Жигалов. Боярин в центр на Бошка. Слищенко. Довга передача на Алязумі. Ну тут був, здається, що був фол. Тримали за футболку Алязумі. Втім, молодець лівієць підхопився одразу. Михайлевський, напевно, засильно. Данилюк не встигне на цю подачу. Так, удар від воріт. Зіграно приблизно половина тайму. У нас рахунок 0-0. Але такий футбол не може не тішити вболівальників. Немає позиційної у нас боротьби. Команда намагається одразу йти вперед при ліпшої можливості. Довга, неточна передача від Шеремета. Пшелуцький має бути перший на м'ячі, але програє боротьбу він Хруленко з м'ячем перебора. Дотепно грає на Обревко, капітан команди. Повертає на Прокурора і молодець Віталій Слищенко, захисник Криворого, блокує подачу. Тут боротьба Бошко, фол Бошко грамотно прикрив шкіряного корпусом і змусив суперника свого порушити правила. Слищенко виконає вільний удар, можливо, розіграють. Ні. Де висока подача. М'яч залишиться у криворіжців. Шейка виконує цей кидання з бокової. Напевно, шукатимуть Алязумі. Невдало вкидає. Але Алязумі, тут не було порушення, сам впав. А ось тут, напевно, вже так арбітр фіксує фол з боку Стартовича. Одразу прокурор вводить м'яча в гру. М'ячем Хруленко. Шукатиме довгою передачею, напевно, Жигалова. Так і є. Але надійно грає у нас Микола Боярин. Бачимо, криворіжці зуміли таки зачепитися за м'яч. Нікулін заробляє на собі фол і м'ячем криворіжці таки продовжують залишатися і будувати вже свій наступ на ворота суперника. Непогана передача від Слищенка, втім засильно на шейку, наздоганяє лівий захисник криворіжців м'яча і аут, знову таки аут у Скорука. Сергій Беденок вкидає сильно м'яча і тут знову ж таки доведеться йому повторити цю процедуру. Вже з ближнім відігрується. Вау. Бачите, тільки-но криворіжці пресингують суперника і одразу ті вимушені просто вибивати м'яч подалі, і найчастіше це відбувається в аут. Знову шейка вкидує м'яч Алязумі. І Валерію доведеться повторити процедуру, але трошки ближче до воріт. Потроху просуваються криворіжці. Зараз. Мухамед Алязумі, як його кличуть ще у клубі Муха, порушує правила у боротьбі проти захисника команди Стомаківки.
Що ж, друзі, у нас поки що нулі на стадіоні. Хто не знає, матч відбувається на стадіоні «Будівельник». Стадіон знаходиться в районі трампарку та першої дільниці. І за думкою багатьох футболістів місцевих криворізьких, цей газон на цьому стадіоні один з найкращих нині у місті взагалі. Йде мова про саме про газон трав'яний. Не штучний. Скорок тільки що провів атаку, але подача не знайшла адресата. І Антоненко виконує вільний удар. На Стритовича йде висока подача, але перший в нас Беденок. Раз Мухаммед Алязумі втратив позиції, і начебто він мав бути в тому місці, куди Стритович дає пас, але трошки непорозуміння зараз у стані криворіжців. Втім, м'яч таки залишається у господарів. Сергій Михайлевський, капітан команди, зараз шукає, кому віддати пас. Знаходить Нікуліна. Нікулін повертає на Михайлевського. Можливо, Сергію треба перевести ліворуч на Шейку, але бачить інше продовження капітан команди. Боярин. На фланзі знаходить Данилюка. Данилюка, нагадаю, вже є жовта картка, тому Андрію треба бути дещо обережнішим, щоб не залишити команду в меншості. Нікулін повертає на Слищенка. Ліворуч грає на Шейку Віталій Слищенко. Знову Слищенко. І м'яч таким чином доходить аж до Олександра Антоненка. Антоненко на Боярина. Довга передача на Алязумі. Засильна. І тут же воротар Андрій Бобровський перший на м'ячі. Пасує на приземлена. Непогана стіночка у виконанні гостей. І, як то кажуть, пас у п'ятку, вибачаюсь. 11-й номер Артем Перебора не зміг обробити цю передачу. Поки в нас невеличка є пауза, можна розказати про історію самостворення цих команд. Зараз, вибачаюсь, Слищенко порушує правила. В ролі потерпілого виступив Сергій Жигало, форвард команди «Скорок». І зараз томаківці отримують шанс відзначитись зі стандарту. Подача буде від Югора Прокурора. Сильна подача, якщо не помиляюсь, Слищенко перший на м'ячі. Ще раз подача від Жигалова, якщо не помиляюсь. Витискають суперників криворізьці, але зараз одного залишили. На фланзі другого номера Хруленка захисник прибіг в атаку, але арбітр фіксує поза грою. І тут треба дати хорошу передачу, але засильно Стритович на Алязумі. Кажуть, в таких випадках за ідею 5, за виконання 2. Не вийшло у Стритовича вирізати цей м'яч на Алязумі. Зараз криворіжці могли швидко піймати суперника на контратаці. Пішли великими силами гості на подачу зі штрафного. Але відскочили, як то кажуть, томаківці. Зараз Нікулін відбирає м'яч. Пшелуцький непогано зараз може щось вийти.
Пшелуцький не обігрує він Хруленка. І вже з м'ячем буде Скорок. Бачимо у Кривому Розі сьогодні сонячно, вдень було спекотно, але нині зараз доволі таки прийнятна футбольна погода і футболістам зараз небезпечна подача. Антоненко перший на м'ячі, молодець Олександр заслуговує на оплески від болівальників. Щодо температури, дуже комфортно зараз футболістам грати, сонце майже сіло. А прохолодний вітерець не дає гравцям так швидко втомитися. Стритович. Фол з боку Беденюка. Вже більше півгодини у нас пройшло, рахунок поки що не відкритий, 0-0. Данилюк на Боярина. Але Зумі непогано відкривається з глибини. Михайлевський на Данилюка. Данилюк непогано зараз. Данилюк, треба вриватися в штрафну. Ну, і не пройшла передача, не пройшла. Ну, довго думав Данилюк. Захисники блокували м'яч, втім кутовий у Криворізьків зараз буде. Валентин Платонов невдоволений тим, як зараз Данилюк розпорядився м'ячем. Вважаю, що можна було щось вигадати і цікавіше. Що ж, Нікулін подає кутовий. Оля Зумі непогано, нарешті пройшла ця комбінація від Криворізьків, награна домашня така заготовка, можна сказати, від господарів поля, але м'яч пройшов повз ворота після удару лівійського нападника. Що ж, якщо не помиляюсь, це перший такий напівнебезпечний, назвемо його так, момент у Криворізьків. У Скорока такий, напевно, якщо я б назвав би момент, коли Антоненко першим вийшов на м'яч у боротьбі з нападником Жигаловим. І зараз знову Кривий Ріг на тому ж самому фланзі заробляє штрафний. Нікулін поборовся за м'яч, змусивши суперника помилитися, і вже сам же і постраждали, виконує штрафний удар лівою ногою. Не вдається перебити Нікуліну. І тут Данилюк неохайно віддав на Нікуліна. І вже з м'ячем будуть гравці гостей. Багато хто питає, що це за команда Кривий Ріг і взагалі звідки вона взялась на футбольній мапі поки що нашого міста. Команду створили група активістів, можливо, можна їх так назвати, бізнесменів, які висловили бажання повернути у Кривий Ріг великий футбол. В квітні минулого року відбулася презентація команди. Так, вибачаю, зараз в офсайді Пшелуцьке. Група підприємців забажала повернути у місто великий футбол. Для цього вони створили громадське об'єднання клуб «Кривбас». Ось. І ця організація, вона була організована задля сприяння поверненню професійного футболу в Кривий Ріг, а членами цього руху міг стати кожен бажаючий.
така модель для українського футболу, вона є новою, і аналогів створення таких команд в Україні майже немає. Можливо, назвати Рівненський Верес, який пройшов швидкий шлях від аматорського колективу до клубу прем'єр-ліги, але не сталося, як гадалося. Вибачте, зараз Данилюк знову з м'ячем увійшов у штрафний майданчик, а й на дальній стійці нікого немає. Можливо, там мав бути Стретович, але Стретович не опинився. Не опинився в тій позиції. Зараз Шейка з м'ячем. Нікулін. Якщо не помиляюсь, зараз Нікулін і Стретович міняються флангами, а Лязумі не проходить. Не фолити нападнику потреба. Захисники вибивають м'яч, і ще й аут на користь Скорока буде. Виносять м'яч футболісти Скорока, і непогану контратаку розгортають гості наші сьогоднішні з м'ячем. 10-й номер. Подача, ну м'яч зрізається з ноги. Якщо не помиляюсь, це у нас 10-й номер Артем Шеремет. Зараз Шеремет опинився на газоні. Щодо створення футбольного клубу «Кривий Ріг», то задля організації клубу взяли зразок європейської моделі створення спортивного товариства. Як декларували керівники організації на початку своєї ідеї, команда мала фінансуватися саме за рахунок великого кола бізнесменів, активних вболівальників та всіх бажаючих любителів футболу. Тобто це не клуб одного власника, господаря, інвестора чи спонсора, а також клуб не фінансується з бюджету області, держави чи міста. За півтора роки існування громадської організації близько 60 бізнесменів входять у склад руху футбольного клубу «Кривий Ріг». Ці бізнесмени, вони і являються саме співвласниками команди. Немає такого, що хтось сплачує більше внесок, а хтось менший. Для всіх бізнесменів однакова сума сплати за членство в команді. І ці кошти являються одним із основних джерел фінансування клубу. Зараз непорозуміння у криворіжців. Михайлевському влучає м'яч у руку, але арбітер дозволяє грати. Молодець зараз. Якщо не помиляюсь, Денис Бошко підстрахував свого партнера по команді. Лязумі побореться. Що арбітр? Арбітр що каже? Порушення правил з боку нападника Кривого Рогу. Дійсно, Кривий Ріг вибачає зараз у небезпечний момент. Молодець Валерій Шейка, молодець, просто врятував зараз команду від дуже великих неприємностей. Постелився у підкаті Валерій і не дав можливості Артему Переборі виконати небезпечний простріл. Там вже воротарський майданчик набігав Сергій Жигалов.
дуже небезпечно зараз було. Котовий виконує Ігор Прокурор. Зараз криворізцям треба уважно. Молодець Михайлевський вибиває м'яч прямо на трибуни. Комусь з болівальників прилетів шкіряний сюрприз. Останні хвилини першого тайму. Зараз знову прокурор виконає вкидання таке високе. Тут бачимо, гості притисли. Зараз треба криворізцям організувати швидко контратаку. Вперед б'є Лязумі, чи зачепиться. Давай, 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 Лязумі. Шелуцький, ай! Нічого, нічого не вийшло у криворізців. Що саме прикре у криворізців, є можливості для контратак. Є ці контратаки, але розпорядитися м'ячем, виконати цей завершальний пас чи удар у підопічних Валентина Платонова поки що не виходять. Криворізці приймають невірне рішення на завершальній стадії атак і поки що не вдається по-справжньому створити загрозу господарям поля. Чим прокурор. Пас на Крутенка. Перехоплення зараз. І фол з боку гостей. Багато хто з шанувальників криворізького футболу називають футбольний клуб Кривий Ріг правонаступником, власником назви Кривбас. Але поки що керівництво команди не змінює назву. Адже, за словами саме керівників команди, назву Кривбас, яку так люблять у Кривому Розі, треба заслугувати. А саме, вийшовши у другу лігу, тобто отримавши професійний статус клубу. Однією з умов отримання професійного статусу для команди є саме участь у аматорській лізі. У нас підходить до завершення перший тайм. Трошки кволи пресинг від Кривого Рогу перетворюється в небезпечну контратаку від суперника. І знову пас на перебору, на здужання м'яч, але Слищенко перший вибиває. Тут треба виходити з суперником. Суперником був якраз Олександр Убревко, капітан команди Скорук. Невдало він розпорядився м'ячем, виконавши дуже за високу передачу. Знову допомога лікаря потребується. Костянтин Крутенко тримається за м'яз. Знову в нашій грі пауза. Дві хвилини додасть головний арбітр до першого тайму. Багато в нас сьогодні таких стиків
футбол, я б не сказав, що жорстокий, але боротьба є. Ну і це не може натішити. Малязумі зараз непогано б'є. Показує, що м'яч влучає у руку чи що. Чи, можливо, за те, що його тримали за цю руку суперники. Але кутовий. Кутовий виконує знову-таки Руслан Нікулін. Якщо не помиляюсь, сьогодні у криворіжців подачі лише з правого флангу. І їх виконує якраз лівоногий Руслан Нікулін. Пам'ятаємо, після останнього кутового Алязумі небезпечно пробивав, але м'яч пішов повз ворота. І зараз небезпечно, але порушення правил з боку, якщо не помиляюсь, Тараса Стритовича. Він небезпечно пішов на голкіпера, заблокувавши його вихід до м'яча. І м'яч знову-таки у гостей. Андрій Бобровський вводитиме м'яч у гру дальнім ударом. Що ж, підсумовуючи перший тайм, роблячи певні, бачимо, нестандартне трошки рішення від Сергія Жигалова. Хотів зненацька застати Олександра Антоненка, але удар вийшов неточним. Підводячи підсумки першого тайму, зазначимо, що немає відвертої переваги у однієї з команд. Немає і гольових моментів. Лише кілька напівнебезпечних ударів, якщо їх так можна назвати. В принципі, у гру голкіпери обох команд на двох вступили лише раз. Це коли Олександр Антоненко першим був на перехопленні. І бачимо знову таки затримка часу. І знову, якщо не помиляюсь, лежить у нас восьмий номер. Костянтин Крутенко. Напевно, потребується заміни цьому футболістові. Не може він продовжити гру, скоріше за все так. У нас буде перша заміна у матчі. Вимушена. Травмований Крутенко покидає м'яч, вибачте, футбольне поле. І замість нього виходить 45-й номер Роман Пенський. Не знаю, чи передматчеві розклади і дивлячись лише перший тайм, можна зазначити, що команди приблизно одного рівня, але обидві непоступливі. Обмаль гольових моментів, обмаль шансів для взяття воріт. І бачимо, перший тайм так і завершується. Без результативної нічиєї 0-0. Але криворіжці заслуговують на оплески від болівальників за боротьбу та самовідвагу. Що ж, друзі, зустрінемось. Друзі, ми повертаємось на стадіон «Будівельник», де відбувається поєдинок другого туру чемпіонату України серед аматорів у групі номер 3. У Кривому Розі футбольний клуб «Кривий Ріг» одноіменний приймає команду «Скорок» Томаківка, Дніпропетровська область. Рахунок не відкрито, 0-0. Зараз ми ведемо трансляцію для наших підписників у мережі Facebook. А всередині тайму до нас під'єднаються і глядачі першого міського телеканалу у ефірі. Валентин Платонов зараз ловить м'яч. Бачимо, криворіжці намагаються активно, як і перший тайм вони розпочали,
так само діяти і на старті другої половини зустрічі. І вже є перший результат. Нікулін виконує подачу. Як то візується вболівальники, скандуючи назву рідного міста. Що ж, гол був би зараз дуже б доречним. Хто виконує? Нікулін. Йде і такий напівудар, напівпростріл. Алязумі не встигнув до м'яча. Міг лівійський нападник його трошки переправити в інший бік, створивши складнощі для голкіпера гостей, але не вдалося. Боярин грає просто, вибиваючи м'яча на аут. Висока подача, тут небезпечно. І фол. Фол у нас з боку 11-го номера гостей. В ролі постраждалого Валерія Шейка. Що ж, друзі, якщо не помиляюся, криворіжці на другий тайм вийшли без змін у складі. А у Скорука наприкінці першої половини зустрічі відбулася вимушена заміна. Замість Константина Крутенко вийшов Роман Пенський, номер 45. І зараз бачимо, що з'явився більше замін у гостей не відбулося в перерві. І вже якраз саме гості намагаються щось створити небезпечно біля воріт Олександра Антоненка. Квола подача з флангу. Корпус поставь, стача! Не дивлячись на те, що вже розпочався другий тайм, вболівальники підтягуються ще на стадіон. Небезпечно, Нікулін молодець зараз в захисті відробляє. Тут бачимо, його зустрічають. Фол фіксує, відкладений трошки арбітр зустрічі. Рефери помітив порушення правил ще тоді, як Нікулін набирав швидкість в флангу. І зараз вже криворіжці будують власну атаку. Неточна передача на Мухаммеда Алязумі. І Бушко повертає аж на Антоненка. Боярин Точно вийшла передача, здавалося, що буде висока дуга в напрямку форвардів, але захисник вирішив розгорнути атаку інакше. Зараз гості позиційно атакують, яким був Ігор Прокурор. Сьомий номер в центрі поля. Перевів на правий фланг, і там вже гості втратили м'яча. Що ж, ми бачимо перші хвилини другого тайму. Майже нічим не відрізняється від всієї першої половини зустрічі. Знову ж таки, багато боротьби в центрі поля, але і не можна сказати, що команди відсиджуються в обороні, перепасовуються на власній половині поля, намагаються, лізуть команди вперед, але трошки не виходить з завершальній стадії наступу як і в криворіжців, так і в гостей. Боярин на Нікуліна. Нікулін
шукає, кому віддати Алязумі. Алязумі, бачимо, втрачає м'яч. Можливо, Алязумі перший кандидат на заміну. Михайлівський. Нема кому віддати капітану команди. Нікулін. Нікулін на Стритовича. Стритович також трошки втомився. Вже видно, що Тарас не встигає за своїми суперниками і вже підвищився брак у власних діях. Тому зміни від Валентина Платонова можна очікувати вже найближчі хвилини. Перебора на фланзі. Знову це протистояння Шейка Перебора. Висока подача. Тут нічим залишаються гості. Нічого собі. Ну, нічого собі. Метрів 40 вирішив пробити у нас захисник Хруленко. Мій м'яч пройшов, можливо, в кілька десятків сантиметрах від стійки воріт. Антоненко і ніби й контролював ситуацію. Але не можна давати бити навіть з такої відстані. Стритович, на думку рефері, порушує правила. І тепер знову перебора з м'ячем. Ну, Стритович виправляється, відбирає м'яча чисто і вже заробляє на собі фол. І тепер м'яч переходить до Криворіжця. Друзі, нагадаю, що наш телеканал «Перший міський» є інформаційним партнером новоствореного футбольного клубу «Кривий Ріг». Емблема нашого телеканалу є і навіть на футбольній формі команди. Якщо з трансляції ви можете побачити над прізвищами гравців на їх спинах, красується одиничка біло-синя. Це і є наш логотип. Слищенко, неточна передача на слід. На Стритовича, а от для Скорука. Уважаемые болельщики, вы знаете, не все подарки мы успели разыграть в перерыве, но тем не менее у нас их осталось еще достаточное количество для того, чтобы после матча немного вас привлечь и поиграть с вами в некоторые интересные конкурсы интерактивы для того, чтобы наградить самый... Штрафный удар на користь Кривого Рогу. Подождать, кто хочет унести сувенирчик с собой сегодня с этого прекрасного матча. Оставайтесь с нами, и мы обязательно вас чем-нибудь заинтересуем. И якщо не помиляюсь, саме Тарас Стритович виконує вільний удар. П'ятеро гравців у білій формі в карному майданчику суперника. А на підхопленні Нікулін та Бошко. Можливо, треба Стритовичу пробити поворотом Бобровського. Непогана подача, треба замикати. Порушення правил, знову ж таки, з боку. Якщо не помиляюсь, Максима Пшелуцького зафіксував арбітр. А подача дійсно була непоганою. Бобровський виносить м'яч. Тут у нас Жигалов і Боярин, такі два високих гравці, зійшлися у повітряній боротьбі. І Боярин молодець, відстояв таки. Зараз непогано було. Непогано, але Слищенко надійно. Алязумі має зачепитися за м'яча. Пшелуцький. Знову таки повітряна боротьба. Алязумі не підхоплює м'яча. І тут дістається Пшелуцькому від Ігора Прокурора. Підводиться Пшелуцький.
Без втручання медиків у нас завершується цей епізод. Божко. Непогана передача на Михайлевського. Ну, зарахуємо це як удар, але небезпеки він майже ніякої не ніс. І знову таки, дуже багато боротьби в нашому матчі. Алязумі. Довга передача на Нікуліна. Напевно, першим буде воротар. Ну і до того, що Нікулін заліз у положення поза грою. Третій номер, він найсвіжіший, переплутав трошки, 23 номер, це у нас Хомутов Сергій. Швидко розіграли м'яч у гості, Хомутов виконує простріл, Боярин перший на м'ячі. В таких ситуаціях Кривий Ріг може використати одну зі своїх переваг – це швидкі контратаки. І для цього у команди Валентина Платонова є швидкий Алязумі. Втім, лівійський нападник трошки, як кажуть футболісти, наївся за неповні півтора тайми. Трошки важкувато легіонеру. Бачимо тут підхоплення. Подача з флангу. Молодці криворіжці розбираються в цьому епізоді. Нікулін дотепно на Михайлевського. І зараз Михайлевського є. Одразу двоє гравців просили цю передачу. Дуже довго Михайлевський з м'ячем працює. Нікулін на фланзі буде обігрувати. Нікулін не туди. Дуже незадоволений Валентин Платонов діями Руслана Нікуліна. Втратив чудову можливість Руслан розвинути далі атаку. А тут що було? Дуже безобразовому епізоді рефері вгледів порушення правил з боку Миколи Боярина. Дійсно, не можу не погодитись з думкою Валентина Платонова, що гравець поставив спину, і це дозволена гра корпусом у футболі. Але арбітр, знову ж таки, іншої думки, показує, що розіграш стандарту буде проходити за свистком. А подачу знову ж таки виконує Ігор Прокурор. В стінці невисокий лише один футболіст Руслан Нікулін. Небезпечна подача, удар головою. Це момент. Капітан команди Олександр Обревко пробивав поворотом Антоненка. М'яч пішов вище. Пробачили зараз гості криворіжців. Антоненко сильно б'є вперед. Криворіжцям треба зачепитися за м'яч. Алязумі заробляє штрафний удар. Знаєте, за такої гри в нас може вирішити лише одна помилка або, можливо, один епізод. Немає у нас сьогодні голів. Я вже мовчу про зливу голів. Стритович, подача.
Слищенко падає у карному майданчику, рефері нічого не фіксує. І що тут Нікулін падає, сигналізуючи, що був фол. Божко до кінця бореться в підкаті. А Нікулін продовжує у нас лежати на футбольному полі. Це вже не перший момент, коли гравці обох команд страждають через боротьбу на футбольному полі. Підвівся Нікулін, але бачимо, що відчуття після зіткнення неприємні. Аут виконає Хомутов. Непогана передача. Зараз знову таки загроза була біля воріт криворіжців. Це у нас Перебора виконував напівпростріл, напівудар, але оминулося. Заміна у складі Скорука. Замість Артема Шеремета, номера 10, виходить 36 номер Давид Зеленський. Ще одна заміна в составі футбольного клубу «Скорук». Підсилює півзахист команди. Тренер гостей Олександр Степанов. Його візаві Валентин Платонов поки що мовчить. Не виконує зміни у грі команди. Можливо, Валентин Вікторович знає щось більше, ніж ми. Валерій Шейка зараз помиляється і вимушений Слищенко фолити в цьому випадку. Отримуючи жовту картку. Ціною жовтої картки був зрив атаки гостей. Виривався на небезпечну дистанцію той таки Артем Перебора. Не можна сказати, що штрафний у близькій відстані до воріт, але по такій грі будь-який стандарт є можливістю для взяття воріт суперника. Тож біля м'яча у нас один з гравців Скорука, це був у нас другий номер Хруленко. І вже зараз криворіжці мають організувати контратаку. Не вийшло, не вийшло. Щось арбітр оглядів. Валерій Шейка потребує допомоги доктора. Арбітр сигналізує якраз про це. Найбільше роботи сьогодні, мені здається, якраз у доктора команди футбольного клубу «Кривий Ріг», який вибігає на поле вже четвертий або п'ятий раз. Боротьба на фланзі. Зеленський, який тільки-но вийшов на поле, нав'язує боротьбу з Данилюку. Зараз Аля Зумін начебто і непогано собі прокидував, але підстраховує своїх партнерів Ігор Прокурор. Бачимо, півзахисник повернувся на позицію захисника. Довга передача від гравців Скорока. Дається зачепитися за м'яч, тут треба уважніше. Антоненко впевнено на виході грає, і одразу вкидання на Нікуліна. Не приймає м'яч. Молодець Нікулін, міг впасти тільки, но дуже жорстко з ним зіграв
Хруленко, захисник центральний. Ніколи не впав і продовжив бігти, а потім вже біль таки вдалася в знаки. Ніколи не зміг відірватися від свого суперника. І лише для аут для криворіжців. Михайлівський зараз буде виконувати вкидання за бокової. Довга передача на Пшелуцького. І що? Пшелуцький порушив правила. Лайсмен зараз сигналізує головному арбітру про те, що був фол у нападі з боку 18-го номера червоно-білих. Знову ж таки, залишимо епізод на розсуд арбітрів. Друзі, нагадаємо, що зараз ми дивимося матч другого туру чемпіонату України серед аматорів. У групі номер 3 зустрічається футбольний клуб Кривий Ріг та Скорок. Йде середина другого тайму. Рахунок поки що у нас не відкрито 0-0. До нас, до речі, доєдналися глядачі в ефірі першого міського. І бачимо, що зараз у криворіжців перші неприємності. Андрій Данилюк отримує червону картку. Бачимо невдоволені гравці команди таким рішенням арбітра. Данилюк вимушений покинути футбольне поле через друге попередження. Тепер гравцям доведеться нескладно, вибачаюсь, набагато складніше без оборонця. Можливо, зараз буде перебудована трошки модель гри червоно-білих. А гості, звичайно, за такого сценарію будуть налаштовані забити переможний м'яч. Можливо, не один. А можливо, у криворіжців з'явиться нагода для контратак. Розподача від прокурора. Ух, небезпечний момент, але офсайд підіймає арбітр. Головний арбітр у нас трошки сьогодні спить. Він бачить порушення правил з боку криворіжців, а елементарної підказки від асистента не побачив. Одразу подвійна заміна готується у господарів поля. Напевно, проведуть її після введення м'яча у гру. Нікулін зачепився за м'яч, треба ж віддати пас. Удар поворотом, стійка! Бачимо, Нікулін зараз непогано технічно пройшов, обіграв кількох захисників, але стійка лише приходить на допомогу гостя. І бачимо, активізуються вболівальники, але і контратака з боку. Бачимо, ну дуже небезпечно. Так, і так і пропускають криворіжці після швидкої контратаки. Ну, дуже відверто пішли господарі поля. І відзначився один з гравців команди Скорок. Якщо не помиляюсь, це форвард Сергій Жигалов. Так, заміна у криворіжців подвійна. Замість Тараса Стритовича у нас з'явиться, скоріше за все, Максим Мансуров. Давай.
Итак, друзья, замена в составе футбольного клуба «Кривой Рог». Вместо 13 номера Тараса Скрипевича выходит... Замість Мухаммеда Алязумі з'явився Максим Мансуров, а замість 13 номера Тараса Стретовича з'явився Олександр Ісаков. Що ж, друзі, прикро пропускати саме в такому моменті, адже буквально півхвилини тому Руслан Нікулін міг відкрити рахунок після сольного проходу і непоганого удару в протихід голкіперу, але стійка зіграла за гостей, і одразу ж гості вибігли у швидку контратаку і вже провели перший гол у сьогоднішньому матчі. Спрацювало всім відоме футбольне правило: не забиваєш ти, забивають тобі. В тій ситуації не можна дорікнути голкіперу Криворісів Олександру Антоненко. Він діяв як міг. І тепер у підопічних Валентина Платонова занадто складне завдання. Потрібно відігруватися, але і футболіста та у команді з Кривого Рогу на одного та менше. То тепер нічия буде вважатися для криворізців вже і сприятливим результатом. Ми бачимо, що Скорук піднесений забитим м'ячем, намагається знову таки організувати атаку на ворота гостей. Нікулін непогано зараз обігрує. Нанизує він суперників, проходить першого, другого, третього. І лише аут у криворізців. За такої гри у криворізців стандартні положення являються реальною загрозою. Адже в десятьох позиційно атакувати значно складніше. Максим Мансуров зараз біля м'яча. Подача. Не точно подача, саме в тій зоні нікого не було з червоно-білих. Невдало Шейка пасує на Слищенка і бачимо знову контратака. Той таки Жигалов проривається. Не фолити Денису Бошку. Молодець Денисе і удар від воріт. Дуже чисто відіграв зараз півзахисник червоно-білих, відвівши загрозу від власних воріт. Заміна у складі гостей. Автор забитого м'яча в нас зараз покидає поле. Сергій Жигалов як нападник сьогодні непогано зіграв. Тому може покинути футбольне поле з високо піднятою головою. На його місце з'являється 22 номер. Вибачаюсь, 9 номер Данило Багнюк. Заміна, скоріш за все, за позицію. Замість одного форварда на поле вийшов інший. Що ж, криворізцям за такої гри необхідно щось вигадувати. Часу залишається все менше та менше, а рахунок не на користь підопічних Валентина Платонова. Б
Боярин на Пшелуцького. Можливо, Пшелуцького теж вже треба замінювати. Трошки втомився. Багато суперечок з приводу того, чий має бути аут. Нікулін має наздогнати цей м'яч. Подача непогана. Пшелуцький там боровся за м'яч. І тут Боярин непогано діє. Не заробив жовтої картки, але зірвав атаку суперника дрібним фолом. Чи буде робити Валентин Платонов ще одну заміну? Бачимо, розминається автор забитого м'яча у складі Криворогу в першому матчі з Сергій Бовтуненко. Можливо, його Валентин Платонов береже як джокера. І знову таки фол з боку Віталія Слищенка. І час грає на користь Скорука. І зараз, звичайно, футболісти цієї команди не будуть поспішати виконувати штрафний удар. Арбітр показує, що Ігор Прокурор має виконати удар за свистком. Лівоногий футболіст. Олександр Антоненко вирішує таки чотирьох футболістів поставити в стінку. Що ж ми очікуємо, напевно, прямого удару. Молодець зараз Боярин приймає на себе щільний удар з боку Прокурора. Боярин таки знову грає головою. Так, зачепитися криворіжцям треба. Довга передача на Мансурова і м'яч вилітає аж майже за межі стадіону. Заміна у складі криворіжців. Чоловік вийшов, Трохи пізніше відбудеться заміна. І зараз у криворіжців ще є можливість забити. Михайлівський виконує вкидання з аута на Пшелуцького. Тут і знову таки Пшелуцький фолить в атаці. За думкою рефері, він штовхав свого суперника. І тепер нарешті відбувається заміна. На полі Владислав Бабенко, форвард Кривого Рогу, вийде задля підсилення атакуючих дій команди. А змінює він 18-го номера Максима Пшелуцького. І тут можна організувати швидку відповідь Бабенко в карному майданчику Ісаков. Ісаков виконати, ну, засильно, ну не можна так дуже засильно. Перспективно зараз криворіжці атакували, притисли вони суперника, змусили оборону гостей помилитися, але знову ж таки немає завершального удару, немає завершальної правильної дії. Не фіксує зараз фол арбітр. Але боковий фіксує, що дев'ятий номер гостей. Багнюк неправильно вкинув м'яч.
Не поспішають гравці команди гостей атакувати. Це й не дивно, результат грає на їхню користь. Багато боротьби, багато сьогодні у нас запеклих дуелей на футбольному полі. Одна з них завершилась тим, що Андрій Данилюк вимушений був покинути поле через червону картку. І зараз небезпечно було біля воріт, на підступах біля воріт криворіжців. Бачимо зараз. Заміна. Так, заміна. Замість 8-го номера Дениса Бушка в центр поля виходить Сергій Бовтуненко, 25-й номер. Нагадаю, що Сергій в першому турі забив зі штрафного. Рятівний м'яч для криворіжців. Можливо, джокер Валентина Платонова спрацює і сьогодні. Принаймні на це сподівається армія шанувальників футбольного клубу. Як сьогодні, до речі, зібралося як мінімум більше 500 чоловік. Треба зачепитися Владиславу Бабенку, але невдала скидка Нікуліна. Руслан теж вже втомився, молодий гравець. Він сьогодні непогано протистояв захисним редутам гостей. Зараз з м'ячем у нас був Артем Перебора. Треба криворіжцям перехопити м'яч та намагатися організувати фінальний штурм. Нагадаю, що до фінального свистка арбітра залишилось приблизно хвилин 10-12, якщо враховувати додаткові до основного часу хвилини. Бачимо, не вдається криворіжцям перехопити, а можливо зараз Слищенко. Слищенко намагався вибігти з оборони, Багнюк його збив, теж тактичний фол, перехопити швидко суперника на його половині поля, щоб не дати можливість отримати гостру атаку на власні ворота. Боярин, знову таки не Слищенко. Бабенко зачепився за м'яч. Ісаков в центр на Бовтуненка. Може таки Бовтуненко. Довга передача на Нікуліна, трошки не точно. Валерій Шейка зараз програв дуель, вийшовшому на заміну Давиду Зеленському. 45-й з м'ячем Ленський. Подача небезпечна. Криворіжцям треба бережніше ж вибити м'яч. Не вдається. Удар. Удар не вийшов зараз. Тим часом ще одна заміна у складі гостей. З поля йде 7-й номер Ігор Прокурор.
один із найактивніших у сьогоднішньому матчі футболістів. І замість нього 25-й номер з'являється Ярослав Герасимов. Заміна в команді гостей. Сідьмий номер подробний покидає поле, а 25-й Герасимов заміняє його. Бачимо зараз Ісаков. Платонов зараз керує діями своєї команди, каже, щоб футболісти, щоб його підопічні не поспішали вводити м'яч і щоб мали можливість захисники підключитися до стандартного положення. І зараз має бути кутовий. Кутовий – це хороша можливість для господарів, враховуючи, що Кривий Ріг грає таки у меншості. Активізувалися вболівальники. Звичайно, їм хочеться сьогодні побачити гол виконання рідної команди. Хороша подача і момент у Сергія Михайлевського. Він пробивав з гострого кута, але голкіпер Бобровський з-під поперечки дістав м'яча. Дуже, дуже небезпечний, дуже. Скажу відверто, майже я бачив м'яча вже у сітці воріт гостей. Що ж, можливо, зараз? Подача невдала. Шейка удар. Неточно. Ну, в такій ситуації головне не обрізатися, адже позаду не було жодного партнера по команді. Ще одна заміна у складі Скорука. А тепер вже є і підсилення захисту гостей. Третій номер Владислав Хлопков з'явиться на футбольне поле. А він міняє він півзахисника Артема Перебору. Перебудовуються зараз підопічні Олександра Степанова. Перший бореться! Перший м'яч! Заміна в команді гостей. Поле покинув 11 номер Перебора. На його місце появився номер 3 Хлопков. Зараз невдало Михайлівський обробив м'яча. Молодець. Ісаков повернувся трошки назад, Бовтуненко чіпляється за м'яча. А гості врешті-решт таки заробили такий бажаний стандарт на полі. На половині полі суперника і розігрують назад. І зараз будуть намагатися тягнути час підопічні Олександра Степанова. Криворіжці ж зараз мають зіграти якомога простіше і якомога ближче до воріт противника. Саут буде на користь червоно-білих. Михайлівський виконуватиме вкидання у карний майданчик. Непогано Сергій Бовтуненко має поборотися. Немає кому підбирання, немає кому підбирати м'яч. Бачимо, ну, пожежа в захисних редутах гостей. Нікулін. Молодець Нікулін заробляє фол. Підставився грамотно Руслан. І зараз штрафний удар. Що ж, ми... Олександр Антоненко навіть біжить у карний майданчик гостей. Що ж, він повторить подвиг Палопа, Боровика. Подивимось зараз. Майже вся команда господарів поля у карному майданчику гостей. Руслан Нікулін має виконати націлену передачу. Непогано летить м'яч. Де м'яч?
Немає акцентованого удару. Зараз Нікулін як помиляється. Зараз пусті ворота. І м'яч летить повз ворота. Зараз, пробачають. Футболісти Скорока гостей. Можливо, зараз було вже... Можна було б завершувати матч, якби м'яч залетів у сітку воріт Олександра Антоненка. Так, ще є кілька хвилин у червоно-білих для того, щоб спробувати таки врятувати цей матч. Михайлевський сильно вперед, Бабенко свіжий, має зачепитися за м'яча, виконати подачу. Не вийшло. І відбуваються гості. Тут шейка на Боярина. Нікулін просто у руки голкіпера. Не поспішав вводити м'яч у гру голкіпер суперників. Це в нього навпрочуд вийшло точно. Зеленський зачепився. Зараз програє позицію Боярин. І Слищенко молодець. Підстраховує. Зараз вже третій номер гостей Хлопков був націлений, щоб точним ударом завершити комбінацію. Втім, Слищенко надійно зіграв. Не поспішають Скорок, гравці команди Скорок вводити м'яч. Це і не дивно. Зараз маленький глядач вийшов на футбольне поле. Трошки кумедний епізод у нас. Вийшов тільки що. Хотів дати м'яч арбітру зустрічі. Ну що, Мансуров, він свіжий, він має... Зараз не вийшло. Мансуров довго на Бовтуненка. Не вийшла подача, блокує її захисник. Михайлевський має поспішати. Я думаю, що це остання атака. І знову Олександр Антоненко підключається. Хлопці, давайте, треба гол. І все, матч завершено. Кривий Ріг мінімально поступається Скороку з рахунком 0-1. Що шкода, враховуючи те, що криворіжці мали наприкінці зустрічі моменти, щоб таки відігратися. Нагадаю, що підопічні Валентина Платонова в меншості завершували цей поєдинок. Андрій Данилюк всередині другого тайму отримав друге попередження. Його вилучили і майже одразу криворіжці могли забити. Руслан Нікулін після сольного проходу влучив непоганим ударом у стійку воріт суперника. А після цього одразу було і покарання з боку команди Скорука. Криворіжці дякують своїм футболістам за гру. Сьогодні футболістів команди господарів важко в чомусь звинуватити. Вони боролися, вони непогано діяли на футбольному полі, але все ж таки футбол є футбол, і футбол не пробачає помилок, таких як червона картка, влучення в стійку. Єдиний м'яч у нашій зустрічі забив 22 номер Жигалов.
Итак, 5 женщин, 5 мужчин и 5 деток. Так, есть у нас в команде девчонки. Что ж, друзі, младшого возраста. Трошки прикро завершувати поєдинок на такій мінорній ноті, враховуючи те, що криворіжці могли зрівняти результат. На жаль, поразка, але ми побачили, що у команди Валентина Плутонова є перспективи, є амбіції, і це добре, адже виходячи на новий рівень, футболісти показали гру, яка достойна цього рівня. Що ж, друзі? Мужчина, у нас є подарки. Ми вимушені завершувати нашу трансляцію. Незважаючи на те, що команда програла, гравці дякують футболістам за гру. Тут ще відбувається розіграш призів, конкурси від футбольного клубу «Кривий Ріг». А ми завершуємо матч. На жаль, «Кривий Ріг» сьогодні поступився команді «Скорок» 0-1. Але запрошуємо глядачів, телеглядачів, футбольних болівальників на стадіон приєднуватися до наступних наших трансляцій. Адже, нагадаю ще раз, футбольний клуб «Кривий Ріг» та перший міський телеканал є інформаційними партнерами. І ми будемо транслювати всі поєдинки команди в чемпіонаті України серед аматорів. Тож, друзі, долучайтеся до наших трансляцій, любіть футбол, миру вам, щастя, зустрінемось. З вами працював Олександр Акуленко. До нових зустрічей!